Доброго дня. Хочу поставити останню крапку, я сподіваюся, в історії з моїми вчорашніми недоречними і скандальними висловлюваннями. Перш за все, хочу звернутися до пані Ірини Лахвердієвої, моєї колежанки і людини, яку я дуже поважаю, із проханням прийняти мої вибачення за ту першу невелику, коротку частину розмови, де я з Давідом Арахамі обговорюю свої враження від її, власне, від її вроди, краси, але в абсолютно в неприйнятній формі. Шановна Ірино, я не мав нічого поганого на думці, да, це були просто мої щирі враження від того, як ви виглядаєте, яким чином ви до цього прийшли. Ще раз приношу вам вибачення, запрошую до конструктивної співпраці і в рамках Верховної Ради, і в рамках нашого Миколаївського осередку, активним учасником якого ви є. Тепер щодо іншої, більшої частини розмови, яка породила масові цитування, меми і так далі. Хочу запевнити всіх абсолютно, що це були мої думки не про Ірину Лахвердієву. Я готовий свідчити про це під присягою, проходити будь-які процедури, тестування, поліграфи, як завгодно. В цьому моя совість чиста. Я обговорював іншу людину. І та ситуація навколо Ірини, яка далі склалася в медіа, є абсолютно недоречною. Кого ж я обговорював? Я обговорював місцевого політика і можливого кандидата в мери від партії «Слуга народу» пані Тетяну Домбровську. Я з нею познайомився напередодні, буквально за якийсь час. І дійсно вона мене дуже вразила своєю енергією і своїм запалом. І я розумію, що вона могла б бути гідним кандидатом від партії «Слуга народу». Знов-таки, форму для свого захоплення, для вираження свого захоплення я обрав не дуже доречну, місцями неоднозначну, а місцями просто образливу, таку, яка дійсно може сприйматися як сексизм і інші форми дискримінації. За це я приношу вибачення також пані Тетяні. Водночас продовжую запрошувати вас до участі у наших своєрідних імпровізованих праймеріс, які відбуваються по всіх містах. І сподіваюся, що ви в них маєте абсолютні шанси теж перемогти. Розумію при цьому, що пані Тетяна може відмовитись від подальшої співпраці з партією «Слуга народу» після моїх висловлювань. Це буде абсолютно справедливо на нашу адресу. Коротко прокоментую питання про склейку або монтаж. Дійсно, в прямому ефірі це неможливо зробити. І зрозуміло, що треба бути повним, якимось, не знаю, відморозком, щоб це стверджувати там, і, там, не знаю, переконувати цих в цьому там всю спільноту. Але разом з тим ми з Давідом чітко пам'ятаємо, що між обговоренням пані Ірини, оцим коротким, і більш розлогим обговоренням пані Тетяни була трохи довша пауза, трохи більше слів. На тому відео, яке розповсюджено, там немає взагалі цього моменту. Можливо, він втратився при стрімі. Керівник цього сайту, який зробив стрім, пан Деренюга, він зараз дає такі коментарі, що дійсно, можливо, була якась втрата сигналу чи втрата пакетів, він називає, я не знаю. Чесно кажучи, мені прикро за всю цю ситуацію. Наостанок я хотів би просто вибачитись перед всіма українцями, перед тими, хто голосував за «Слугу народу», перед тими, хто не голосував за «Слугу народу», незалежно від статі, від того, ким ми всі є, неприпустимо абсолютно ні для депутата Верховної Ради, тим більше для заступника керівника великої фракції, яка держить відповідальність за події в країні, подібні висловлювання, подібні взагалі обговорення. Приношу щирі вибачення всім, кого ми могли цим розчарувати. Будучи послідовним прихильником гендерної рівності і її лобіювання в законодавстві, наразі ситуація така, як є, я собі дозволив сексистські висловлювання, дискримінаційні, неповажні, за що я приношу щире вибачення. Ця ситуація точно для мене стане дуже серйозним уроком.